Напередодні з Мінська після церемонії узнагородження переможця у конкурсу «Супердоктор-2018» у Гомель вернулася Вероніка Міцура. За те, як педіатр 4-го філіалу городської дитячої поліклініки отримав звання «Супердоктор», проголосувало більш як 700 пацієнтів. Наталія Каприленко протягне. Смотри, що є. Да. Смотри. Ах ти. Мінімально за день Вероніка Міцура приймає каля 25 дітей. У період епідеміологічного підйому вострих респіраторних захворювань на її участку консультації чекають і більш за 50 маленьких пацієнтів. Але для її це не робота про хвороби, рецепти, а про маленьких особ. До кожної потребен особливий підход, тоді і медицинські призначення працюють. Для батьків, каже доктор, добрий педіатр повинен бути ще і психологом. Яна прочитала усе 727 відгуків про себе, отправленных на конкурс. Але хтось бачить за этой колькостью просто электронные послания. Для ее это истории особных семей и маленьких пациентов, яких я на усих памятаю. Отзывы писали это весь мой участок. Те пациенты, которые были у меня раньше, которые у меня сейчас. Писала очень много детей, подростков, которые выпустились. Писали пациенты, которые уже были у меня сами пациентами, а сейчас они своих детей у меня на участке. Заплакать хотелось. Я читала эти отзывы своей маме, и она плакала. Ей было очень приятно это все слышать. У дитячей поликлиницы Вероника Анатольевна працует 20 годов. Это ее первое место працы. А кроме участковой практики, признается, бере работу и на дом. Бывает, до поздней ночи у сетцы консультуя мам Гомеля, у яких захворели дети, нема махчимости у поздний час завернуться у поликлинику. Я вот, вы знаете, ни одного дня не пожалела, что я пришла в педиатрию. Дети – это позитивное, это тепло, это добро от них исходит. И поэтому как-то ты сам заряжаешься этой добротой, этим теплом. Я поняла, насколько люди мне доверяют. Это на 100%. И поэтому как-то уже вот сейчас хочется оправдать это доверие. У республіканському онлайн-конкурсі 284 пацієнти віддали свої голоси у підтримку ще одного педіатра з Гомеля. Це участковий врач Гомельської центральної городської дитячої поліклініки Даглі Кава. У рейтингу по кількості покинутих пацієнтам відгуків у його третій винік по країні. У цілому жихари регіону своїми супердокторами назвали 17 педіатрів, 18 акушер-гінекологів і 10 хірургів. Свої голоси покинули жихари практично кожного райцентра. Окремя Гомеля, вельми активно за своїх докторів голосував Світлогорськ і Мазир. Удячні відгуки жихари в області покидали у адрес врачів 16 професійних спеціалізацій. Конкурс, у яким лепшого доктора визначають самі пацієнти, пройшов у країні у другий раз. У гэтым годзе на сайті пацієнту з усієї країни покинули 4121 відгук. Своїми голосами люди підтримали 668 професіоналів, яким написали 4000 подяк. Наталія Каприленко, Павел Антонов, телерадіокомпанія «Гомель».